Слідчий суддя Світлана Скрипченко надала слово прокурору Ользі Добріновій. Вона запросила тримання під вартою і озвучила ризики, чому підозрюваного треба залишити під вартою. Суддя не погодилась з доводами обвинувачення. Чому? Довідіть, будь ласка, ви вказуєте, що не може більш ніякий чому сходової домашній арешт не може запобігти? Вважаю, що не може. Тому що, по-перше, він обвинувачується в особливо тяжкому кримінальному правопорушенні, за яке передбачено покарання у вигляді, в тому числі, довічного позбавлення волі. Це не перше. Давайте, по-перше, у нас стаття 15 там, і КПК забороняє довічне позбавлення волі за замах на вбивство. Після дослідження документальних доказів Світлана Скрипченко зробила зауваження щодо оформлення протоколу вилучення речових доказів. В документі було вказано місце події. Дріб було вилучено в травмпункті обласної дитячої лікарні. Медкарта – це наслідки. Дріб – це речовий доказ. Ну, при чому тут вилучення дробу внесено відомості медичної карти, яка знаходиться поки що на Миколаївській обласній. А ви, якщо й слідчий зайшов в травмпункт, бачить дріб розсипана по голову, каже, о, це ж якраз і подія. Прокуратура назвала це технічною помилкою. Інші претензії судді стосувались того, що обшуки на місце події та в помешканні підозрюваного були проведені без передбаченої законом відеофіксації. Сторона захисту, адвокат Інна Кузьміних, заявила клопотання про допит трьох свідків, які дали характеристику Олександру Євграфову. Ними виявилися матері двох потерпілих дітей та сусідка підозрюваного. В яких стосунках ви перебуваєте з підозрюваним? Дядю Сашу знаю я вже років 13. Давайте так, неприязні у вас до нього немає? Немає. І ви не тримаєте з вами? Не тримаю, звісно, як я ще можу тримати. Може, і не хотів, так вийшло. Ну, що ж я можу сказати? На момент засідання родина Венгер отримала від підозрюваного 10 тисяч гривень відшкодування, а родина Хан – 18 тисяч. Далі були дебати. Обрання більшого полю зміни запобіжного заходу, окрім тримання під вартою, не забезпечить належної поведінки процесуальної поведінки підозрюваного Євграфова, а також не зможе запобігти ризикам, які були оголошені. Клопотання про застосування запобіжного заходу сторона обвинувачення жодного потерпілого не визнала, нема жодної постанови про визнання потерпілих. Ну, дітей точно не буде потерпілими, батьків не визнано потерпілими. Заява прийнята від сусідів. Поєдиняюсь з кожним, це перед сусідами 100%. Це встановлю, як всі матеріальні збитки. І прошу вас, применете до мене більш таки менші запобіжні заходи, чим просить прокурор. Суддя Світлана Скрипченко вийшла до нарадчої кімнати. Рішення буде оголошено завтра о 10-й годині. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрелив із саморобної зброї по дітях, що гралися поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан та Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Стан хлопчика після операції стабільно тяжкий. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.